Пісня 22. Зміст 22 другої пісні. День 39. дев'ятий. Одіссей вбиває Антіноя, відкривається женихам і відкидає мирні наміри Еврімаха. Телемах приносить зверху зброю. Він забуває зачинити двері, і в них входить мелантій. Який забезпечує женихів зброєю. Але згодом його схоплюють Евмей з Філотієм і, зв'язавши, зачиняють на горі. Поява Афіни спочатку у вигляді ментора, потім у вигляді ластівки, серед женихів замішання. Усіх, за винятком окличника Медонта і співця Фемія, забито. Одіссей Наказує повиносити трупи з їдальні, Страта служниць і Мелантія. Одісей посилає Евріклею покликати Пенелопу. Побиття женихів. Скинув із себе лахміття, тоді одісей велемудрий, став на високий поріг, тримаючи лук свій і повний. Стріл сагайдак, і тут же він висипав стріли ті бистрі прямо під ноги собі і до всіх женихів тоді мовив, от і скінчились уже змагання оці безневинні. Бачу вже іншу я ціль, що ніхто не стріляв іще в неї. Я ж коли дасть Аполлон мені славу цю, може, й потраплю. Мовлячи так гірку. Вантіноя стрілу він націлив. Той же в цю мить піднімав золотий на два вуха чудовий, келих, який перед тим він рукою підсунув до себе, маючи випити з нього, і на думку йому не спадала близька загибель. Та й хто ж би з присутніх учті подумав, що пощастить одному, хоч який би не був він могутній, смерть нещадиму стільком. І чорною керу наслати. Цілячись влучив за мить од Антіноєві в горло, вістря крізь ніжне надпліччя на виліт пройшло юнакові, навзнак упав Антіной, і келих із рук його раптом випав струмками густими і ніздрів його полилася кров чоловіча... Рухом ноги, ненароком штовхнувши стіл, перекинув він, страви попадали всі на підлогу, хліб і печеня усе забруднилось, по цілому домі крик женихів залунав. Побачивши, як їх товариш впав, вони з крісел схопились, забігали всі в замішанні і зиркали всюди в тривозі по стінах, збудованих міцно, та не було ні щита, Ані списа на них бойового. З гнівною лайкою стали вони Одісея корити, зле собі вдіяв бродяго, що мужа ти вбив, на змаганнях не виступать тобі більш, не мене тебе вірна загибель. Кращого боюнака ти із знатних мужів на ітації вбити посмів. Сьогодні ж терзатимуть труп твій шуліки. Так гомоніли вони, бо гадали, що він ненавмисно мужа убив, та не знали дурні, що над ними самими злої загибелі сіті давно вже грізно нависли. Глянув з-під лоба і мовив тоді одісей велемудрий А, собаки. Не думали ви, що я цілий додому з краю вернуся троянського, дім мій ви тут руйнували, на наложе до себе моїх витягнули челядниць, ще за життя мого сватать мою, намагались дружину і не боялись богів, що простором небес володіють, ані того, що спостигне їх помста людська коли небудь? Злої загибелі сіті давно бо над вами нависли. Так говорив він, і острах, блідий усіх огорнув їх, всяк оглядавсь, де рятунок знайти від загибелі злої. Тільки один Еврімах у відповідь так йому мовив Якщо насправді це ти, і ітакський, вернувся. То справедливо сказав, що Ахеї отут натворили в домі багато безчинств і в маєтку так само багато. Та Антіной, що найбільше тут вину на всьому, лежить он мертвий, але не тому. Оці справи усі учинив він, що до одруження прагнув, його так жадаючи, вельми. Інше на думці він мав, чого не призволив кронігон. Володарем на до доладне збудованій стати, сина ж убити твого в засаді його підстерігши, нині ж убитий він сам по заслузі, а нас ти помилуй, люд свій, згодом усе відшкодуємо ми при вселюдно, що було з'їдено тут і випито в домі твоєму двадцять биків, щоб пеню заплатить приженетові кожен. Міді і золото дасть тобі, скільки твоє поважає, серце, а доти на нас, звичайно гнівитися вправі. Глянув з-під лоба і мовив тоді Одісей велемудрий, навіть якби Еврімах мені батьківське все віддали ви, те, що тепер у вас є, і що могли б ви до нього додати, все ж і тоді своїх рук. Не стримав би я від убивства, поки на всіх не помстився б нарешті за ваше зухвальство. Нині ж одно вам із двох залишається битись зі мною чи утікать. Може, смерті і кер котрий небудь уникне, та не втекти вже нікому із вас від загибелі злої. Так він промовив у них же серця й коліна зомліли. Вдруге до них Еврімах із такими звернувся словами Друзі, цей муж своїх рук уже більш не складе непоборних. Раз гайдак уже й гладко обтесаний лук захопив він, з рівного буде порог стріляти, аж поки усіх нас не повбиває. Згадаймо ж, про запал ми свій войовничий, вихопіть спіхов мечі. Мов щитами від стріл смертоносних загородіться столами, сили натиснім на нього, разом усі, щоб з порога його і від дверей відігнати. Киньмося потім до міста і галас мерщій учинімо. цей востаннє тоді стрілятиме з лука сьогодні. Проголосивши це, гострий і іспіхом, він вихопив меч свій. Мідний, леза обидва відточений, і на сміливця кинувся з криком страшенним, втомить одісей Богосвітлий, стрелив із лука, і в груди якраз під сосок йому влучив. Прямо в печінку стріла уп'ялася швидка і на землю, меч із руки його впав, а сам, похитнувшись, у корчах, він через стіл повалився, і геть, поскидавши наїдки, келих дводонний звином розілляв, об підлогу обличчям, в муках він бивсь перед смертних, ногами ж, ударивши в крісло, перевернув його раптом і морок заслав йому очі. Вмить Амфіном тоді з піхов за вихопив меч свій, і Одісеєві славному кинувся він навперейми. Щоб від дверей відштовхнути мерщій. Та до того раніше списом ударив його телемах, мідногострим іззаду, поміж плечей, і на виліт пройшов через груди, з грюкотом впавши, об землю, ударився він цілим обличчям. Зразу ж відскочив тоді телемах, але спис довготінний в трупі лишив Амфіномовім, щоб ізахеїв хто небудь. Раптом не вдарив мечем або списом його не поранив, поки, нагнувшися, він витягатиме спис довготінний. Швидко він бігти пустився і до любого батька, прибігши, став біля нього близенько і слово промовив крилате. Батечку, щит принесу я тобі і два загострені списи, ще й цільно мідний шолом, що добре до скронь прилягає. Сам я озброюсь піду і дам свинопасові зброю, і чередникові також, і зброєю буде нам краще. Відповідаючи, мовив йому одісей велемудрий Швидше неси, поки досить є стрілся для захисту в мене, не відштовхнули б мене від дверей, коли сам залишуся. Так він сказав Телемах же, послухавши любого батька, швидко в комору побіг, де зброя славетна лежала. Виніс чотири щити від тіля він і восьмеро списів, також із кінськими гривами мідних шоломів чотири, швидко це все захопивши до любого батька, прибіг він. Передусім же і сам одягнувся в озброєння мідне, влати чудові, й обидва його челядинці, убравшись, хитрого та промітного обстали вони Одісея. Сам же він, поки ще стріл було досить для захисту в нього, безперестанно стріляв женихів тих одного по однім, цілячись влучно, вони ж усі покатом падали мертві. А як уже в ледареві не стало чим більше стріляти, він до двірка свій лук прислонив при стіні блискітливій і залишив там стояти, узладнанім добре покої, Плечі покрив після того щитом собі четверошкурим, а на могутнє чоло шолом він добірний насунув з кінським хвостом, що страшливо над гребнем вгорі розвівався, взяв ще два списи міцні із мідним відточеним вістрям. Вихід там був боковий у добре збудованім мурі, біля самого порогу до зладених добре покоїв, Хід до вузького проходу крізь міцно навішані двері, Ходу цього пильнувать одісей, доручив свинопасу, що близь дверей тих стояв, бо єдиний лишався то вихід. Мовив тоді Агелай, до всіх женихів, обізвавшись Друзі, крізь двері бічні, чи не вибіг би звідси хто небудь з міста гукнути людей і галас мерщій учинити? Муж й востаннє тоді стрілятиме з лука сьогодні. Знову до нього Мелантій козиний пастух обізвався. Ні, агелаю, парустку земсів, не можна. Страшенно близько до двору красиві ті двері, вузький із них вихід. Стримає там багатьох одна лише дуже людина. Та постривайте, внесу для озброєння вам обладунок я із комори. Там, я гадаю, не в іншому місці зброю сховав Одісей з Телемахом і з сином Пресвітлим. Мовивши так, Мелантій козиний Пастух вже пробрався до Одісея в комору, крізь отвір вузенький іззаду, взяв там дванадцять щитів і списів він узяв стільки ж само, стільки ж із гривами кінськими міддю окутих шоломів. Швидко вернувшись назад, ту зброю роздав жених амвін. Уодісеє ж і любеє серце й коліна замліли. Щойно побачив він, як одягли вони зброю й списами довгими вже потрясали, не в жарт оберталася справа. До Телемаха тоді він і словом звернувся крилатим. Мабуть, це хтось із жінок у покоях моїх чи Мелантій заколот злий проти нас, Телемаху отут затіває. Відповідаючи, мовив йому мовитий, батечку, це не доглянув я сам, ніхто тут не винен інший, дверей до комори, що так припасовані, щільно не зачинивши, а в них непоганий знайшовся вивідач. Іди, богосвітлий, Евмею, і двері замкни до комори, та подивись, чи це робить. Котра із жінок чи Мелантій, долів син, бо на нього найбільшу я маю підозру. Поки вони між собою провадили стиха розмову, знов до комори Мелантій козиний пастух уже крався, щоб причудової зброї внести. Свинопас богосвітлий це спостеріг і Одисеєві мовив, що був недалеко. Олер тіт богорідний, удатний на все Одісею. Знов ця людина мерзотна, як ми із тобою й гадали, крадеться в нашу комору. Отож бо скажи мені ясно там його вбить, якщо в силі я буду його подолати, а чи сюди привести, щоб від тебе прийняв він покару за незліченні злочинства, що в домі твоєму він коїв. Відповідаючи, мовив йому Одісей Велемудрий, я з телемахом удвох. Женихів отих високодумних стримувать буду в господі, хоч дуже вони напирають, ви ж обидва назад йому, руки й ноги скрутивши, киньте в комору його і зачиніть за ним двері гарненько. Звитою линвою потім зв'язавши кругом, якнайвище, вверх по стовпу, підтягніть аж до сволока і висіть залиште, а іще довго живий Жорстокої муки зазнає. Так він сказав, і вони, його мови, послухавши зразу, вмить до комори увійшли і від Мелантія швидко сховались. Поки в коморі тій зброї шукав він по закутках темних, встигли тим часом обабіч одвірків вони притаїтись. От на порозі Мелантій, козиний пастух показався, мав же в одній він руці. Дірчастий шолом причудовий, в другій руці мав щит величезний, старий та іржавий, захистом був він лаерту героєві в юності ранній. Дуже давно він валявся, у ремені й шви розійшлися, кинулись разом на нього вони потягли за волосся вглиб до комори, об землю жбурнули зомлілого серцем. Руки і ноги йому ремінням. До болю скрутили, добре їх раз коло разу стискаючи, як наказав їм син Лаерта, незламний в біді Одісей Богосвітлий, звитою линвою потім, зв'язавши його якнайвище, вверх по стовпу, підтягли до сволока і висіть лишили. З нього глузуючи, так свинопаса Евмею, ти мовив Будеш Мелантію всю тепер нічкого тут сторожити лежачи в ліжку м'яким, як для тебе воно й подобає. Не обмене тебе рано, народжена з хвиль океану, золотошатна Еос, в тій порі, як звичайно, ти гониш, кози, щоб учту в цім домі, із них женихам готувати. Так і лишився він там, на прив'язі висіти згубній. Зброю тоді одягнули. І двері світлисті замкнувши, до промітного та хитрого, вийшли вони Одіссея. Разом усі на порозі, відвагою дишучи, стали четверо, вдомі ж багато було юнаків, повносилих. Близько тоді підійшла до них Зевсова донька Афіна, ментора, вигляд прибравши з ним постаттю й голосом схожа. Втішений був Одісей, як побачив її, промовив Менторе, стань нам на захист, згадай свого любого друга, скільки добра учинив я тобі адже ти мій ровесник. Так говорив він, бо знав то Афіна, що кличе до бою. Галас гучний у той час женихи у господі чинили, да Агелай, тоді перший накинувся на неї. Менторе, не піддавайсь на лихі одісея, намови!» Бійки, не здумай почать з женихами в його обороні. Ось бо наш задум, і він таки здійснений буде, я певен, тільки на їх ми обох поубиваємо, батька і сина, будеш убитий і ти, як наважишся разом із ними діяти в домі цьому, за це накладеш головою. А коли збройно ми з сили позбавимо вас, життєвої, то ж і майно те, що в домі, а чи поза домом надбавти, ми з Одісеєвим разом змішаємо, і не дозволим ані синам твоїм жити надалі у домі, ні дочкам, ані дружині поважній по місту ходить на ітаці? Так говорив він, і серцем Афіна розгнівалась дужче, і гнівними стала словами корити вона Одісея, ні, годісею, не мав тебе сили й відваги, з якою ти через білораменну єлену хорошого роду бився під троєю всі дев'ять років колись неустанно, і багатьох повбивав у тій січі кривавій. Твоїм же намислом широковуличне місто Прямове взято. Як же тепер, додому й маєтків своїх повернувшись, замість подужать отих женихів, ти втрачаєш одвагу? Йди ж бо, мій любий, ставай, біля мене, й дивися побачиш, як, виступаючи тут проти зграю мужів зловорожих, ментор, Алкімів, син дужий, віддячить тобі за турботи? Мовила так та звитяги. Рішучої ще не дала їм, хотіла раніше вона перевірити силу і відвагу і самого Одісея, його велеславного сина. Ластівки постать прибравши, Афіна раптово злетіла і сіла під стелю на сволок, увесь почорнілий від диму. Дамасторід Агелай тоді став женихів підбивати із Евріномом, і Амфімедонтом. Ідемо птолемом, з полікторідом, пісандром, з полібом розумним укупі. Найхоробріші, найдужчі були вони між женихами, що залишились живі і за душі свої ще боролись, інших здала уже лук і часті приборкали стріли. Мовив до них Агелай, з такими звернувшись словами Друзі, вже скоро цей муж. Свої руки складе непоборні, ментор і зник уже десь, пустих на хвалянь, намоловши, перед вхідними дверима, самі лиш вони зосталися. Отже великих списів, проте всіх ви не кидайте разом вдарте спочатку лише шістьома. Може, зевс допоможе нам Одіссея здолаті великої слави зажити. Тільки б один він упав, а про інших тоді нам не клопіт. Так він сказав, і списами націлились шестеро перші, як загадав він, та марним їх намір зробила Афіна, влучив один із них списом своїм у одвірок господи, міцно поставлений, інший у двері приладнені кріпко, іншого ясень в стіну. Важкомідним вістрям устромився, отже, як всі отак схибили раптом списи женихівські, мовив незламний в нещастях тоді Одісей Богосвітлий. От, що скажу я вам, друзі, меткіше нам треба списами бити в юрбу женихів, що в додаток до злочинів давніх ще й намагаються, злісно, життя нас позбавити зброї. Так він сказав, і списи почали вони кидати гострі, цілячись влучно. Поліг тоді враз від руки Одіссея де Поптолем, Евріад від руки Телемаха, Елата вбив свинопас, а пісандра пастух, що корів випасає. Всі вони землю безкрайню попадавши гризли зубами, Інші, глиб дому, юрбою тоді женихи відступили, товаріші ж Одісеєві з трупів списи вже виймали. Знову тоді женихи, націлившись, кинули разом гострі списи, і знову марним їх намір зробила, Афіна влучив один із них списом своїм у одвірок господи, міцно поставлений, інший у двері приладнені кріпко. Іншого ясень в стіну в важкомідним вістрям устромився. Амфімедонт Телемахові влучив у руку й зап'ястя, трохи дряпнув, шкіри, торкнувшися гострою міддю, списом довженним, кте сіп, над щитом у Евмея метнувши, ранив плече йому спис, пролетів і ударився б землю. Ті, що круг хитрого та промітного були Одісея, гострі списи в женихів, націлившись, кинули разом. Еврідаманта убив, Одісей тоді Городоборець, Амфімедонта убив, Телемах, Свинопас же поліба, списом довженним своїм пастух, що корів випасає, вдарив Ктесіпа у груди і так, похваляючись, мовив. Син Поліферса, глузливий, отож би не слід так ніколи кидать безглуздо слова вилимовні, краще облиш їх вічним богам промовляти, вони ж набагато сильніші. Це от за ногу волячу тобі, за гостинець, якого ти богорівному дав Одісеєві, що повернувся? Так доктесіпа, отой чередник промовляв Одісей же. Дамасторіда вже списом великим і зблизька ударив, а Телемах Локріту Евенера синові втрапив списом в пахвину прямісінько міддю пройняв його наскрізь. Той перед себе упав і ударився обличчям об землю. Згубну для смертних Егіду з під самої стелі Афіна зверху тоді простягла. І серця женихів затремтіли, порозбігались вони по господі, як в стаді корови, бистрим полохані оводом, що нападає і гонить їх весняної пори, коли дні у нас довгі бувають. Мов криводзьобих шулік пазуристих завзятлива зграя, що, прилітаючи з гір, на птахів нападає зненацька, Ті ж порятунку, шукаючи хмарою, линуть в долину, а шуляки на льоту їх дзьобають, і ніяк втекти їм ніде сховатись, а люди радіють, ті бачачи влови, з друзями та одісей, женихів по покоях ганявши, били круг себе нещадно і голови їм розбивали, стогін огидний лунав, і кров заливала дорівку. До Одісея підбіг тут Леот і, обнявши коліна, слізно благати, почав і слово промовив крилате. Біля колін я твоїх, Одісею, озмилуйся, зглянься, жодної жінки в цім домі, ні словом, ні ділом ганебним. Правду кажу, не чіпав я ніколи ще й інших при тому я гамував женихів, коли хто учиняв щось подібне, тільки ж послухать мене. І втримати рук не схотіли, тим то зазвички ганебні, спіткала їх доля жахлива, лиш ворожбит я при жертвах, ні в чим їх не спільник, і маю з ними загинути, ні за добро нам подяки не ждати. Глянув з-під лоба і мовив тоді Одісей велемудрий. Хвалися тим, що у них при жертвах ти був ворожбитом. Отже не раз напевно молився ти в домі моєму, щоб і далеким був день солодкий мого повороту, щоб і дружину взяти мою і дітей з нею мати. Тим то гіркої тобі вже тепер не уникнути смерті. Так він сказав і жильною тут же підняв він рукою меч, що лежав на землі, упавши із рука Гелая, щойно убитого, вдарив мечем він Леода по з зойком його голова у порох брудний покотилась. Тільки співець, син Терпін, чорної смерті, уникнув Фемій, що мусив тоді женихам проти волі співати. Біля дверей бокових стояв і тримав у руках він дзвінко голосу формінгу, і надвоє думками вагався, чи під жертовник Великого Зевса, оселю хоронця краще умкнути з господи у двір, Лаерт з Одісеєм безліч стегон бичачих, приносячи жертви, спалили, чи до колін одісея, припавши пощади благати. Поміркував так, і ось що він визнав тоді за найкраще тут же коліна обнять Одісеєві сину Лаерта. Долі поставив свою обточену гладко формінгу, поміж кратерою він і срібноцвяхованим кріслом, сам же, підбігши руками, обняв Одісею коліна, слізно благати почав і слово промовив крилате, Біля колін'я твоїх, одісею, озмилуйся, зглянься. Сам шкодуватимеш потім, якщо співомовця, Аеда, вб'єш ти мене, що на радість богам і людям співаю. Я, самоук, саме божество мені всі мої співи в серці посіяло, і перед тобою готов'я співати, як перед Богом. Тож не стинай, голови ти моєї. Скаже напевно, тобі й Телемах, улюблений син твій, не за своїм я бажанням, а всупереч волі моєї в домі твоєму бував, і співав женихам я на учтах. Їх же багато, і сильніші вони, той примусити вміли. Так він сказав. Телемахова чула це сила священна, і мовив тоді він до батька що близько стояв біля нього. О, зупинись, не вбивай безневинного гострою міддю та пощадімо й Медонта, окличника в нашому домі, з років дитинства лише піклування зазнав я від нього. Тільки б не вбили його Евмей, Свинопас чи Філотій, та не попався б тоді він, коли розходився у домі. Так він сказав, почув це Медонт. Що, здавався, тямовитим, ницьмак під кріслом лежав, щоб чорної смерті уникнуть, шкурою, вкрившись воловою, здертою тільки недавно, вискочив він із під крісла і, скинувши шкуру волову, до телемаха підбіг і коліна, у нього обнявши, став він благати його, і слово промовив крилате. Друже мій, ось де я й сам, заступись перед батьком за мене, щоб у могутній силі не вбив мене гострою міддю в гніві на цих мужів, женихів, що понищили в домі стільки добра і тебе шанувати нерозумні, не вміли. Так відповів, усміхнувшись, йому одісей велемудрий. Будь спокійний, це він захистив. Врятував тебе справді, щоб пам'ятав ти душею та й іншим сказав би, наскільки краще добрі творити діла, аніж діяти злочин. Вийдіть проте, із господи у двір і далі від вбивства, сядьте собі за дверима, і ти, і аед, піснемовний, щоб я тим часом устиг у домі, що треба зробити. Так він сказав. І вийшли обидва вони із господи перед жертовником Зевса, великого вдвох тоді сіли і озирались навколо нового чекаючого вбивства. Дім Одісею той час оглядав може, хто із мужів тих ще залишився живий, може, чорної смерті уникнув. Та лиш побачив одно він, в крові там і в бруді лежали. Всі вони купою, наче та риба що з сивого моря, густопетельною сіттю рибалки на берег затоки, виволікають і, прагнучи, в хвилю морську повернутись, купами мусить вона на піску прибережнім валятись, сонце ж промінням палючим життя в неї геть відбирає, так же там один на одному з валом валялись. До Телемаха промовив тоді одісей велемудрий. Іди Телемаху і няню, поклично сюди, Евріклею. Треба їй слово сказати, що виникло в серці у мене. Мовив він так телемах же, послухавши любого батька, в двері постукав ту ж мить і няню гукнув Евріклею. Встань но, мерщій, бабуню, старенька. Наглядачко вірна, над усією жіночою челяддю в нашому домі, вийдено, батько мій кличе тебе, щось має сказати. Так він промовив у неї ж безкрилим лишилося слово. Двері вона відчинила спокою, збудованих зручно, і вийшла із них, телемах же, повів її вслід за собою. От Одіссея знаходить вона серед трупів убитих, Кров'ю і брудом забризканий, був він долева подібний, що поживився волом запряжним його в полі, загрижши, груди у нього і паща з одного і з другого боку все закривавлене так, що й глянути страшно на нього, так одісей у крові замастив свої руки і ноги. Трупи, угледівши мертві потоки пролитої крові, Мало не скрикнула няня, велике, побачивши діло, та одіссей її стримав, її перебив поривання і, промовляючи словом, до неї звернувся крилатим. Тільки душею, бабуню, радій, але стримайсь від крику. Тож не годиться над трупами вбитих мужів похвалятись, воля богів. Та вчинки лихі їх на смерть засудили. Не шанували нікого вони із людей земнородних, хто б не зайшов до них злидень, який чи людина статечна, от за зухвалість таку і спіткала їх доля ганебна. Ти ж про жінок, що в домі слугують, мені розкажи но хто з них мене зневажав і яка поміж ними безвинна. Відповідь мовить тоді йому няня стара Евріклея. Отже, дитино моя, всю правду тобі розкажу я. В нас п'ятдесят челядниць, жінок, що постійно слугують в домі твоєму, роботи усякої, ми їх навчили Вовну чесати й виконувати іншу невольничу працю. Є дванадцять між ними. Що стали на шлях безсоромний, ані мене не шанують, ні навіть саму пенелопу, а телемах лиш недавно підріс, і мати йому ще не дозволяє давати служебним жінкам розпорядок. Дайно піду я наверх до покоїв світлистих звістити все твоїй жінці, що сон якесь божество їй наслало. Відповідаючи, мовив тоді одісей велемудрий Ні, ти її не буди, а скажи, щоб до мене з'явились ті із щелядниць, які безсоромні творили безчинства. Так він промовив старенька ж, не гаючись, вийшла з кімнати, переказати це жінкам і спуститися вниз їм звеліти. Сам тоді він, Телемаха, і чередника й свинопаса тут же до себе гукнув, і слово їм мовив крилате. Трупи виносьте оці, покличте й жінок на підмогу. Потім крісла чудові, й обідні столиха хай служниці дочиста змиють водою, ніздрястими губками витруть. Потім, коли уже лад наведете ви в цілому домі, виведіть тих челядинок, спокоїв, збудованих кріпко, і поміж круглою кліттю і муром міцним щокруг двору, їх довгелезими геть порубайте мечами і душі повиривайте із них, щоб забули діла фродіти, як з женихами служили їй, потай із ними єднавшись. Так він сказав, і жінки безсоромні, війшли усі разом, жалібно виючи страху. Рясні проливаючи сльози. От почали вони трупи убитих виносити спершу і під ворітьми складать в обгороженні міцно подвір'ї, тісно один біля одного, сам одісей підганяв їх і розпорядок давав: Мимоволі прийшлося виносить. Потім крісла чудові й обідні столиті служниці, дочиста змили водою. І ніздрястими губками стерли, а телемах, свинопас і пастух, що корів випасає, з креблами бруд із долівки у домі, збудованім міцно, геть вискрібали, Жінки ж забирали й виносили сміття. Потім, коли уже лад навели вони в цілому домі, вивели тих челядинок з покоїв, збудованих кріпко, і поміж круглою кліттю і муром міцним, що круг двору в закут загнали вузький, Від кіля не було, як тікати, тут Телемах Тямовитий озвався до них і промовив: Ні, не буду я чистою смертю життя позбавляти, тих, що й мені на голову стільки ганьби виливали, і матінці нашій ділячи ложе своє з женихами. Мовивши так, і причал з корабля, темноносого взявши, він до стовпа прив'язав, через кліть перекинувши круглу, потім їх вверх підтягнув, щоб ногами землі не торкались, наче дрозди тонкокрилі, чи дикі голубки, що в сітку, сховану хитро в кущах потрапляють і замість нічлігу, лігу, що поспішали до нього, Жахливий, знаходять спочинок. Так ті служниці рядком у петлях, що кожній стискали, карк головами повисли, приймаючи смерть жалюгідну. Трохи здригались і ноги, та це не тривало й хвилини. Вивели так і Мелантія через поріг на подвір'я носа і вуха йому відтяли безпощадною міддю. Вирвавши сором, живцем віддали його псам на поживу, в гнівнім завзятті ще й руки, і ноги йому відрубали. Потім самі собі руки і ноги старанно отмили, і до Дісея вернулися в дім була скінчена справа. Отже до няні звертається, Любої він Евріклеї, Сірки матусю, неси, цих ліків від лиха очисних, внось і вогню обкурити покої. Скажи Пенелопі, щоби спустилась сюди з жінками служебними разом, хай всі челядниці прийдуть негайно, що є у нас в домі. Відповідь мовить тоді йому няня стара Евріклея все це ти, люба, дитино моя, сказав справедливо, дай но про те, раніш тобі плащ і хітон принесу я, вбогим лахміттям свої, прикриваючи плечі широкі, так ти, у домі не стій, було б це для тебе негоже. Відповідаючи, мовив тоді Одісей велемудрий, усім, щоб вогонь горів мені в цьому покої. Так він сказав і послухала мови його Евріклея, і за хвилину внесла йому сірки й вогню Одісей же, зразу ж покої обкурювать став і весь дім, і подвір'я. Няня ж старенька пішла по кімнатах прекрасного дому оповістити жінок і скликати їх до Одісея. Кожна і світлом в руках вони сходились з різних покоїв, і, обступивши кругом, почали обнімать Одіссея, голову й плечі йому з любов'ю усі цілували, брали за руки, його ж охопило солодке бажання плакати ревно й ридати, бо серцем усіх пізнавав він.